Малий, середній та великий бізнес просять відновити торговельні відносини з Росією. Цього потребують і державні підприємства. Це головні тези, які почув співголова опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко напередодні на Харківщині. Підприємці Харкова зазнають шалених збитків відтоді, як розпочався конфлікт на сході України. Як оживити харківський ринок Барабашово і спростити митні процедури? Про це бізнесмени запитували співголову партії «Опозиційна платформа «За життя» Юрія Бойка в Харкові. Таможні і границі, навіть незначительне улучшення в цьому питанні дозволить людям спокійно добиратися на ринок. І щоб улучшити покупательську способність людей, оживити торговлю. Люди будуть дивитися на все по-другому. Відновлення торговельних відносин з Росією – один із пріоритетів опозиційної платформи «За життя». Без повернення двосторонньої торгівлі приречені на закриття багато великих підприємств, вважають в «Укрспецвагоні». Левову частку своєї продукції завод постачав до Російської Федерації. Зараз він на межі банкрутства. Держава майже не фінансує, замовлень не дає. Тут має бути обезпечено державне фінансування або кредитування железної дороги. Тому що з учетом того дефіциту вагонів, який зараз є по країні, не використовувати мощність цього підприємства – це просто преступлення. Надавати гроші в виді кредиту або державної програми железної дороги, яка буде розміщати тут закази, а колектив підприємства, він знає, що робити, знає, як виробити вагони, він буде їх виробити, і уберется дефіцит вагонів в країні, і колектив цей буде загружений роботою. Тут якраз все зрозуміло, і що робити ми знаємо, і ми колективу це об'яснили, що ми це реалізуємо. Зустрівся Бойко із сільгоспвиробниками. Вони скажуться, що вже 3 роки потерпають від рейдерських захоплень землі. У 2017 році підприємства, всі наші, які входять в орбіту, пострадали від переоформлення корпоративних прав, незаконне переоформлення корпоративних прав. И на сегодняшний день одно из наших предприятий, которое находится в Первомайском районе, тоже уже дважды подвергается рейдерскому захвату. То есть это незаконное переоформление права аренды. На Харківщині рейдери забирають в аграріїв і зерно, і землю. Збитки вже перевищують 3 мільйони гривень. Аграрії звернулися по допомогу до лідера опозиційної платформи «За життя». Когда под крышей Минюста с участием силовиков переоформлялись в реестр собственники, человек утром просыпался, а он уже не хозяин земли, не хозяин урожая. Конечно, все они будут привлечены к криминальной ответственности. Мы всех этих фигурантов знаем, они будут отвечать, и это будет прекращено сразу, потому что никакой инвестор не придет, когда он не уверен в завтрашнем дне. Опозиційна платформа «За життя» готова відстоювати продовження мораторію на продаж земель та повернення пільгового відшкодування ПДВ. Олександр Котов, Дмитро Шилін, подробиці телеканал «Інтер».